Чорний список поза законом США суд визнав протиправною базу даних підозрюваних у тероризмі, яку веде ФБР. Кого до неї внесли і чим загрожує, якщо твоє ім'я у цьому списку, знає Дмитро Онопченко. Щонайменше 1 200 000 людей з усього світу ФБР включило до спеціальної бази даних. Перелік тих, хто може бути причетний до терористичних організацій або співчувати їм. База даних постійно оновлюється, і основна проблема в тому, що доступ до її записів є тільки у співробітників високого рангу. Для решти, зокрема і для прикордонників, у відповідь просто висвічується напис. Є людина з таким ім'ям і прізвищем в цій базі чи немає? Ось і виявляється, що самі люди про те, що їх внесли до чорних списків, дуже часто дізнаються просто в аеропорту. Під час реєстрації або ще гірше – на пересадці, коли їм кажуть, ви не можете потрапити до Сполучених Штатів. Ваше ім'я з'явилося у базі даних. Таким людям дуже часто не видають американські візи. Ну, а якщо це вже громадяни Америки, то їх ретельніше обшукує поліція і відмовляють у пільгах і контрактах. Ось тільки згідно із правилами про внесення до бази даних ФБР самих людей не повідомляють. Більше того, виникає безліч проблем через однофамільців, коли страждають ті, чиє ім'я і прізвище збігаються із фігурантами списку. У підсумку кілька громадських організацій подали в суд, і він несподівано підтримав вимоги. Федеральний суддя в окружному суді Східного округу штату Вірджинія постановив, урядова база даних порушує права тих, кого до неї внесли. Мовляв, ризик помилкових рішень надто великий. Ось тільки прямих вказівок. А що тепер робити? У своєму рішенні служитель Феміди не дав, постановивши, щоб позивачі і представники Мін'юсту Сполучених Штатів зустрілися і обговорили це безпосередньо. Урядові юристи, побачивши це рішення на 32 сторінки, м'яко кажучи, шоковані. Кажуть, суд у цивільних справах взагалі не мав таке розглядати, адже позиваються до ФБР, а це питання національної безпеки. Втім, прецедент вже створено. І отже, будь-яка людина, якій відмовляють у в'їзді до США через те, що вона начебто у чорних списках, від сьогодні має повне право позиватися і послатися на рішення судді Тренга з Вірджинського суду, який визнав це незаконним. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».